вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Свято Успенську лавру закрили на карантин, а навколо міста Почаєва встановлено карантинно-пропускні пункти. За попередню добу офіційно у місті Почаєв підтверджено 13 випадків зараження коронавірусом. Загалом у Кременецькому районі підтверджено 58 випадків. Зараз у нас на скайп-зв'язку керівник головного управління Національної поліції у Тернопільській області Олександр Богомол. Кажу вам, пане Олександре, доброго вечора. Вітаю вас. Отож, власне, перепитаємо вкотре, якою була ситуація під час великоднього богослужіння у лаврі, скільки було правоохоронців задіяно, ну і, власне, чи були ви готові до того, що така ситуація складеться, люди таки зайдуть до церкви у великодню ніч? Ситуація була досить напружена. Ми залучали велику кількість правоохоронців. На початку їх було близько 40. Це крім тих постів, які вже були висловлені по місту Почаєву, а було 3 контрольно-пропускних поста. Стояли ми вже декілька днів, не допускали чужі автомобілі до Почаєва перед тим. Але в 23-й годині ми зрозуміли, що поліції замало і долучилися також резерви до 100 чоловік. Загалом було у великодню ніч залучено поліцейських. Проблема виникла в 23-й годині, коли розпочалася служба. За попередніми домовленостями служба мала проходити закритими дверями в храм. Священнослужителі мали бути в храмі. Відповідно, через гучномовці, прихожани і ті, які прийшли на службу, мали би слухати на території лаври службу і знаходитися на безпечній карантинній відстані один від одного. Вибачте, я вас... Однак, 23-й годині відкрили двері храму і священнослужителі, вибачте, закликали прихожан всередину. До 70 чоловік почало проходити, ми намагалися їх зупинити, однак нас люди не слухали і було прийнято рішення, щоб не робити, скажімо так, на святому місці силового протистояння. Ми змушені були пропустити цих людей всередину. Люди були в засобах індивідуального захисту, ми до них зверталися, щоб вони стояли на відстані один до одного, але потім, коли побачили, що всередину з інших входів в храм також почали проходити люди, тоді ми робили більш радикальні заходи. Ми роздавали окремим людям маски, не всі мали, деякі не мали маски, ми їм роздавали маски. Після цього ж побачили, що ситуація виходить з-під контролю, було прийнято рішення заблокувати двері, більше вхід в храм Свято-Успенський і заблокувати вхід на територію лаври. Частина громадян, які знаходились на території лаври, вони почали розташовуватись так, як ми вже від них вимагали відповідні санітарні відстані один до одного, стояли на площадці перед входом в храм, а частина почали скупчуватися внизу біля входу в храм, на територію лаври. Зібралось близько 60-70 людей, люди почали поводити себе агресивно, деякі жінки клясти поліцейських, що вони виконують свою функцію. Ми пояснювали про те, що вже храм переповнений, намагалися їх зупинити, розставити, але заходила ситуація десь до силового протистояння, звичайно, не хотілося цього робити в великодну ніч. Ми домовилися з людьми, що ми їх по 10 чоловік будемо проводити на територію лаври, розставляти по квадратах, які були намальовані поліцією завчасно. На жаль, нам ні священнослужителі, ні охорона не допомагали в цьому. Ми вже надіялися тільки на свої сили. Решту людей, які знаходились на території, нам вдалося, скажімо так, організувати до дотримання карантинних норм. І на протязі ночі, а це 5 годин була служба, до півп'ятої ранку, четверта-півп'ятої ранку, ці люди знаходились на території. Вони знаходилися в безпечній відстані один до одного, чули всі службу, мерзли разом з поліцією, було досить холодно, я вам скажу. І дуже було неприємно, коли деякі намагались знову ж таки зайти в храм, а в храмі вже була духота. І я не знаю, досить важка була ситуація. І коли особисто я зайшов в храм десь біля години 12-ї, все-таки я хотів подивитися деяким священнослужителям в очі, чому таке сталося. Багато людей познімали маски.
дуже неприємна ситуація, дуже небезпечна. І саме найгірше, що багато людей приводили з собою дітей різного віку. Коли вже побачили, що ми на вулиці не пускали в храм, деякі дітей відводили назад додому. І я думаю, що якраз радикальні дії поліції допомогли частину людей, можливо, і врятувати від захворювання. Пане Олександре, ви говорили, що були домовленості про те, що все-таки будуть дотримані правила карантину. Скажіть, чи поліція була учасником цих домовленостей? Кому особисто говорили і хто про те, що будуть дотримуватись правил карантину? Так, в п'ятницю в день ми приїжджали, напередодні. Ми приїжджали в Почаївську лавру. Був я особисто, був начальник управління по релігії облдержадміністрації Кульчицький, була представник лабораторного центру Кременецького, начальник місцевої поліції. Ми проводили перемовини з отцем Корнелем, який відповідальний за безпеку. З ним зустрічалися на вулиці і в телефонному режимі. Бо я проводив перемовини особисто з настоятелем, і також Кульчицький і Ігнатюк, начальник місцевої поліції, також спілкувалися з настоятелем і з тим священником, про якого я говорив. Тобто ці домовленості були якраз, про які я говорив, якраз цими людьми були оговорені. Тобто ми надіялися, що вони будуть дотримані, і ми надіялися, що прихожани їх дотримаються, тому що знаю, що настоятель УПЦ Онуфрій також звернувся з таким самим проханням до священнослужителів, до прихожан. Але, на жаль, люди нас не дослухались, так само, як і духовенство. Скажіть, будь ласка, які повноваження поліцейських щодо дотримання правил карантину на території лаври, враховуючи те, що, власне, так лавра перебуває в оренді, так чи маєте ви право зайти, перевірити коло контактних осіб, перевірити інформацію про те, чи є хворі на коронавірус в лаврі, чи ні? Які ваші повноваження так безпосередньо на території лаври? Уточнимо про те, що лавра – це є історичний заповідник, історико-архітектурний заповідник. Справді він належить державі, і Українська Православна Церква і монастир орендує цю лавру в держави. Поліція має право, звичайно, зайти, перевірити карантинні норми. Не функція поліції перевіряти людей, чи хворі, чи здорові, це функція медичних працівників. Поліція працювала і зараз має вільний доступ до лаври. Хоча після ситуації на Великодень і після того, як було порушено кримінальне провадження за 325 статтею Кримінального кодексу, це порушення карантинних норм, ми зараз розслідуємо це кримінальне провадження, керівництвом лаври було прийнято за нашим проханням, чи нашою вимогою було прийнято рішення про закриття лаври. Тобто лавра на даний час закрита, але ми маємо доступ, ми можемо перевіряти дотримання карантинних норм. Хоча напередодні про те, що ми говорили, от в п'ятницю під час переговорів, ми також домовились про проведення санобробки, санітарної обробки. Знаю, що на наступний день якраз проводилось, це в четвер, перемовини були, так. На наступний день проводилась ДСНС, санітарна обробка, разом з лабораторним центром території лаври. Ми з'ясовували напередодні про те, чи є хворі люди і чи є в них симптоми коронавірусу. Я особисто це запитував в настоятеля, запитував особисто в отця Корнелія. Мені відповідали про те, що таких людей немає. Я привик людям вірити. Тим більше, що люди, скажімо так, ближче до Бога, напевно, ніж будь-хто тут сидячи. Я про себе говорю, скоріше. Тобто така ситуація. Прошу ще запитання. Може, я не повністю відповім на ваше запитання. Ще щодо того, що в п'ятницю відбувалося засідання штабу на чолі, власне, з головою Тернопільської обласної державної адміністрації. Чи станом на той час не було застережень щодо того, що можна було би обмежити богослужіння, закрити лавру навіть таким чином? І, власне, аргументом до цього, чи могли стати заяви президента Молдови про те, що, власне,
власне, вони були ще наприкінці березня, що громадяни Молдови, які відвідували Печаївську лавру у Тернопільській області, могли підхопити коронавірус, була така заява. Ну і, власне, депутати обласної ради деякі також говорили про те, що там є хворі і закликали закрити лавру. Тобто від кого це рішення могло б залежати? Чи були такі підстави? Чи щодо ситуації з президентом Молдови, чи ви відстежували, наскільки ця інформація правдива, і перевіряли? До речі, первинна була інформація ще десь тижня три назад про те, що декілька громадян Молдови захворіли. Ми витребували інформацію від медиків, опитували представників лаври, спілкувалися з місцевим населенням. В екскурсійних, скажімо так, автобусів, чи які би привозили групи людей, вже в той період не було. Тобто в нас ця інформація не знайшла свого підтвердження офіційно через МЗС. Ми, звичайно, не маємо можливості це спростувати або підтвердити. Справді було засідання в комісії по техногенній безпеці, була доповідь керівника лабораторії, головного санітарного лікаря Чечук Оксани Тимофійовни про те, що є випадки захворювання частини священника, дружини священника, людей, які брали участь в хорі, чи Почаївського, чи не Почаївського, ми на той час ще не мали інформації. Про те, що на території Почаєва є декілька хворих, а ми відслідковували вже декілька джерел, це люди, які поверталися з Польщі, і ми розуміли, що якщо буде богослужіння і буде скупчення людей, люди, ті, що прийдуть в церкву, можуть одне одного заразити. Ми не говоримо про священників поки що. Не були заборонені проведення служби, ніде не були заборонені. Ні в греко-католиків, ні в православних ПЦУ, ні в православних УПЦ, ні в католиків тиждень до того. Тому, але були відповідні вимоги, які висувала також Національна поліція, це не більше 10 осіб в храмі, враховуючи обслуговуючий персонал, я маю на увазі священників, прислужників, там, дяканів. І практично вся область нас прислухалась. Навіть УПЦ в місті Тернополі по вулиці Коновальця, де було до 150 осіб, але вони знаходились на вулиці в безпечній відстані один до одного, в храмі було декілька людей, нас також прислухались. Хоча от сьогодні ми маємо, я розумію, чому вони прислухались, сьогодні ми маємо офіційну інформацію про те, що митрополит Владика Сергій також інфікований, знаходиться в лікарні в Києві. Не знаю, там, чи в важкому, чи не в важкому стані, але казали, що в важкому. Офіційного підтвердження немає, але маю поки що таку усну інформацію. То я розумію, чому вони прислуховувалися до вимог поліції і медиків про карантинні норми. Я говорю про Тернопіль, про Коновальця. Ми говорили про те на комісії, як, де будуть відбуватися богослужіння, яким чином. Тиждень до того голова адміністрації збирав всіх представників всіх релігійних організацій в скайп-зв'язку, спілкувалися, питали одне одного, як робити, що робити. Були порушення, наприклад, греко-католиків, коли вони там з ложечки давали причастя, кажуть, що ми там в спірті ту ложечку біля кожного причастя змащували. Ми про це їх повідомили, це в центрі міста Тернополя, вони це призупинили робити на рекомендацію епідеміологів і поліцейських. Ми надіялися, що така саме буде ситуація в лаврі. Зрозуміло, що ми не могли собі дозволити ставити за град батальйони поліції, щоб не допускати на територію лаври прихожан, тому що лавра досить велика, достатньо було місця для того, щоб люди були в безпечній відстані одне від одного. І крім тої групи, яка зайшла перша, з іншими людьми так і було. Тобто люди знаходились в безпечній відстані, хоча 5 годин служби, ще раз повторюся, люди досить серйозно намерзлися. І я розумію, що ми і поліцейські стали під загрозу також простуди і інших людей. Але пустити всередину храм, де так би знаходили вже 100 чоловік, а ми потім ще дорахувалися, коли їх вийшло, що там було до 150 чоловік, тому що іншими входами вони заходили.
Було прийнято рішення на комісії обмежити рух сторонніх людей в Почаїв. Виставлені були пости круглодобові, ми рух обмежили, не допускали чужих машин, а які проїжджали транзитом, контролювали, куди ті машини їдуть, куди ці люди пересуваються. Обмежувати рух людей ми не вирішували на комісії, було просто обмеження транспорту. Ну, власне, ми хочемо подивитися невеличкий відеоматеріал про обмеження в'їзду та виїзду до міста Почаїв. Про це прийняла рішення 20 квітня Кременецька районна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Давайте подивимось. Це в'їзд до Почаєва зі сторони Кременця. Тут працівники роти поліції особливого призначення патрулюють дорогу. Поліція міста Тернополя. Хочу вас поставити до відома, що від сьогодні місто Почаєв 10-ї години дня буде обмежений рух транспорту на в'їзді. Це вводиться сьогодні карантинна зона. Перепустки будуть, тільки рух по перепустках. Добре, я зрозумів. Дуже все, щасливе дороги вам. Температури немає, все нормально у вас? Чувствую себе дуже добре. Павло Морозюк до Почаєва їде з міста Дубно. Він водій молоковоза. На рекомендації поліцейських чоловік каже. Це дуже хорошо. Чому? Бо то, щоб мало будуть їздити. Кому то дійсно, що треба їздити, молоко там зібрати, або хліб завезти, а деякі просто собі катаються. У Почаєві карантинні обмеження. Люди, з якими ми поспілкувалися, коментують так. З одної сторони не потрібно, а через що кому треба там хліб купити, або кредит, або ще якось там влажу. Ну, а хто там на роботі, я не знаю, як будуть люди їздити. Нормально потрібно то робити, тому щоб не заразити більше людей. Учора перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич у зверненні, яке оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук, повідомив, що з 10-ї години 21 квітня Почаїв закривають на в'їзд і виїзд. Пропускатимуть тільки спецтранспорт. Сьогодні ж В'ячеслав Онишкевич каже, заборонити в'їзд чи виїзд до Почаєва не можуть. Рекомендують оминати місто приватному транспорту. Ну, я не скажу, що це настільки кардинально, що забороняється в'їзд і виїзд. Да? Ми обмежуємо в'їзд і виїзд. Було вчора звернення до містян з міста Почаїв, щоб дійсно вони повернулися в домівки, перебували в себе вдома, а щоб гості роз'їхались. І ми намагаємося десь мінімізувати контакти з цією територією, на якій виникла така надзвичайна ситуація. Ми не можемо порушувати Конституцію, тобто ми проводимо роз'яснювальну роботу. На даний момент, спілкуючись з начальником поліції, він контролює заходи по контролю пропускних пунктах, він говорить, що дійсно люди з розумінням відносяться, і на нашу роз'яснювальну роботу вони повертаються в свої домівки і залишаються до завершення особливого періоду. Як повідомив В'ячеслав Онишкевич, рішення обмежити в'їзд до Почаєва прийняли, бо в місті зросла кількість хворих на коронавірус. Одна людина померла, і на Великдень у Почаївській лаврі поліцейські зафіксували порушення карантинних вимог. Епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру Володимир Паничев також каже, що керівництво лаври досі не надало списку контактних осіб із трьома хворими, які співали у хорі Почаївської лаври. Скільки часу стоятимуть пропускні пости біля Почаєва, наразі невідомо, каже В'ячеслав. Рішення приймуть на засідання районної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Пане Олександре, ми подивилися, які обмежувальні заходи зараз діють на в'їзді та виїзді із Почаєва. Власне, чи є там також працівники поліції задіяні? І, власне, щодо того, які автівки пропускають, чи це лише мешканці Почаєва, чи більш суворо, так, що не випускають нікого без спеціальних вимірювання температури і таких інших заходів безпеки? Поліцейські на пунктах є контрольно-пропускних, працюють разом з військовими. Мали би бути з медиками, але ми, напевне, медиків також запрошувати не будемо, бо вони найуразливіші на сьогоднішній день. І також переживаємо за їхнє здоров'я, за здоров'я поліцейських. Не пропускаємо всі автомобілі, окрім спецтранспорту, екстрених служб, автомобілів, які забезпечують продовольством. Почаїв, автомобілі тих працівників установ підприємств, які працюють в Почаєві, які десь доїжджають
сусідніх населених пунктів, які забезпечують життєдіяльність Почаєва. Вчора, після того, як закрилася лавра, багато людей виїхали, які були, скажімо так, тимчасово знаходились. Ми їх вже випустили, тому що ці люди, проблема їх перебування була на території Почаєва, тому що не мали би вони де можливості жити. І на даний час пости ми доукомплектували, вони забезпечені світлом, відповідними знаками, всіма умовами для того, щоб ці пости працювали. Пости будуть працювати, допоки рішення комісії про їх зняття не буде винесено. Ми будемо жорстко обмежувати рух всіх людей. Вчора я був десь півтора години в Почаєві, їздив по всіх постах, регулював їх місце знаходження. Разом з міським головою ми дещо там, скажімо так, коригували. Скажу вам, що машин дуже мало, людей дуже мало. Тобто люди зрозуміли серйозність ситуації і до карантину відносяться набагато відповідальніше, ніж раніше. Це таки, якщо ми говоримо про приватні автівки, ми не зовсім зрозуміли, мешканці Почаєва можуть виїхати і заїхати за потреби в Почаєв з Почаєва? Мешканці Почаєва, транспорт ми не будемо випускати, мешканців Почаєва. За поважної причини ми розуміємо, що життя продовжується, ми будемо розглядати окремі випадки, можливо, будемо випускати людей, якщо буде відповідно поважна причина. Але ми маємо право не випускати автомобілі, приватні автомобілі з Почаєва. Тому ми цього робити не будемо. В окремих випадках, звичайно, десь ми входимо в ситуацію, якщо нам люди пояснять, підтвердять важливість виїзду, наприклад, треба десь комусь за ліками поїхати, придбати або ще якісь моменти такі, які досить важливі, ми будемо, звичайно, входити в положення мешканців, але масового пересування не буде. Ну, власне, як розповіли у поліції, правоохоронці під час великодніх богослужінь виявили 19 порушень карантину у різних областях України. Давайте подивимось. Яже Господі нашим Ісусі Христі со всяким дерзновенням невозбранним. Ось так починалося святкове богослужіння свято Успенській Святогірській лаврі на Донеччині. А так воно продовжилося. А це віряни у Харкові. Загалом поліція прозвітувала про 19 правопорушень у церквах під час великодніх богослужінь. Найбільше церков не дотримувалось карантину на Донеччині. Далі йде Дніпропетровська та Запорізька області. По одній церкві у Києві та ще 8 областях. Поліція Донеччини повідомляє, у Святогірському храмі перебувало близько 300 людей. У Святогірській свято-успенській лаврі зафіксовано зібрання людей кількістю приблизно 300 осіб, в результаті чого не було дотримано соціальну дистанцію та загальні правила карантину, через що було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 325 Кримінального кодексу України. Це порушення норм карантину. За цією статтею передбачається штраф від 17 до 34 тисяч гривень. У разі загибелі людей – ув'язнення до 8 років. Адвокат Микола Хахула каже, відповідати можуть як прихожани, так і священнослужителі. Проте, зазначає, наразі більшість таких протоколів суд відхиляє. Станом на сьогодні розглянуто більше 500 таких адміністративних справ і фактично притягнуто, напевно, відсотків 10 осіб до відповідальності. Фактично важко доказати, встановити особу, що це вона порушила. Людина ж може відмовитися і піти просто, щоб під неї протокол не склали. А тим більше, коли буде багато людей, то відносно всіх людей неможливо буде перевірити факти, хто вони, що вони. Ось, пане Олександре, ми почули і побачили сюжет наших київських колег про те, що було непоодинокі порушення великодніх богослужінь, власне, в ніч з 18 на 19 квітня. І говоримо ми про кримінальні провадження. Скажіть, які відкриті щодо Почаївської лаври? І, власне, так, як зазначив юрист, в цьому випадку хто може бути відповідальним? Чи священнослужителі, які закликали людей заходити до церкви, чи віряни також можуть відповідати, які порушили карантин та прийшли масово і не дотримувалися дистанції? Так саме через
порушення, які були допущені під час служіння, порушено на провадження за статтею 325 Кримінального кодексу України. Це рішення було прийнято, адже ми розуміємо, що було грубе порушення, яке могло потягнути за собою зараження великої кількості вільян хворобою, там, в даному випадку коронавірусу. Провадження буде розслідуватись, воно розслідується, залежно від того, які будуть наслідки, ми будемо бачити, що буде робитися з тими людьми, які були на службі. Відповідно, такі будуть наслідки цього кримінального провадження. Щодо людей, ми мали би здійснити притягнення їх до адміністративної відповідальності. У нас є відеоспостереження. Зараз будемо дивитися по цьому питанню, тому що зараз теж притягнути 200 чи 150 чоловік до адміністративної відповідальності по 17 тисяч гривень. Розумієш, яке може бути соціальний вибух в даному випадку. Але реакція відповідна є поліції, вона буде. Ми сьогодні якраз проводили нараду, навіть не ми, керівництво Національної поліції. Це питання піднімалося по Кущаєвській лаврі і по Донецькій лаврі, те, що знаходиться Свято-Вікська лавра, та що знаходиться в Донецькій області, де було набагато більше людей, набагато грубші порушення. Вони, ці кримінальні провадження, на контролі в Києві, відповідно, будуть реакція і, відповідно, буде розслідування. Пане Олександре, ну, власне, багато поліцейських були у Почаївській лаврі, зокрема, і ви. Скажіть, чи тестують працівників поліції на коронавірус, і як вони несуть свою службу, враховуючи те, що вони в середовищі, де є спалах коронавірусу? Так, звичайно, ми, починаючи з Монастириська, коли де був перший спалах хвороби, ми тестували багато працівників поліції. Серед них є зараз троє, четверо захворіло працівників, один вже виздоровів, один вже майже виздоровів, вже був один аналіз негативний, другий позитивний. Зараз є ще двоє інфікованих, скажімо так. Одна лише жінка, яка в Монастириську працює діловодом, в неї є захворювання, в неї була температура, кашель. Інші працівники переносили інфекцію безсимптомно. Ми систематично перевіряємо тих працівників, які десь в такі гарячі точки попадають. І відповідно ті, хто у нас були підтверджені, ті люди, які з ними контактували, самоізольовувалися. Надіюся, що їх буде менше. В Почаєві була ситуація, коли було скупчення людей. Працівники наші всі були в засобах індивідуального захисту, були в окулярах, були в масках, в рукавицях. Ну, звичайно, це не є 100% гарантія, що люди не заразяться, але надіюся, що цього не відбудеться. Якщо відбудеться, будемо лікувати. Ну, власне, і саме сьогодні ми вийшли на зв'язок по інтернету, тому щоб убезпечити одне одного, так, і дотримуватися правил карантину. Я дякую, що вийшли до нас на зв'язок. Бажаємо так доброї служби, щоб все було добре, і щоб українці, жителі області, в першу чергу, дотримувалися карантинного режиму. Тож, до побачення, пане Олександре. Дякую вам, до побачення. Дякую. І я прощаюся з нашими глядачами. Нагадаю, що ми спілкувалися з керівником головного управління Національної поліції у Тернопільській області Олександром Богомолом. Побачимося завтра у цій же прі. До побачення і на все добре.